Розпочинається зустріч між командами «Альянс» і «Фейкерс». Склад команди «Альянс». Вони всі без номерів, так що будемо так. Куценко Богдан, Шестаков Володимир, Никосян Давид, вибачаюсь, Никогосян Давид, Бевзюк Андрій, Скорик Дмитро і Коваль Олег. Склад команди «Фейкерс». Медіна Микита, Шевченко Артем, Чалий Дмитро, Щур Володимир, Ткачук Максим, Рязанов Роман, Кононенко Андрій, Пшеніцин Максим, Щур Микола, Марченко Володимир, Доценко Ігор і Доменіко Інделікато. Я не знаю, как это делать.
Скажіть, будь ласка, хто у вас забив уже два м'яча? Спасибо.
У команди «Альянс» перший м'яч на 5 хвилини забив Куценко Богдан, другий м'яч на 10 хвилини забив Вевзюк Андрій. Рахунок 2-0 на користь команди «Альянс». Фол у команди «Альянс». Тайм-аут взяла команда «Альянс». Thank you.
Команды «Феникс». Розпочинається остання хвилина першого тайму. Фол у команди «Альянс». Thank you.
Забрать не могу.
команда «Фенікс» за перший круглий год відзначився Лебідь Олександр. Рахунок 3-2 на користь команди «Альянс». Команди «Фенікс» ФОЛ і попередження у гравця Шевченко Артема. Thank you.
Альянс, скажіть, будь ласка, хто у вас тільки що забив м'яч, і перед цим забив м'яч? Це він вже третій м'яч підряд забиває, так у вас? Куценко 2 і Бевзюк 2. П'ятий м'яч у команди Альянс, якщо я не помиляюсь, забив Куценко Буба. Thank you.
Розпочинається остання хвилина зустрічі. Рахунок 5-3 на користь команди «Альянс». У команди «Фінікс» «Альянс» і попередження у гравця команди «Альянс». Закінчилась гра «Альянс Фінікс», виграли. Як враження від сьогоднішньої гри? Отлично, перша така внушительна победа. У нас сьогодні состав не зібрався, але тим не менше команда противника нам дала грати. Ну і ми змогли і зробили це, хоч було тяжело, але наконець-то виграли. Скажіть, будь ласка, кого можна виділити в команді суперника і хто у вас сьогодні провів хорошу гру? Ну, чесно говоря, за суперником особо не слідив. Ну, а сьогодні, так як у нас реально було в составі сьогодні тільки 6 чоловік, і грали всі просто, коли мінялись. Ребята на износ, видно, що останні сили віддавали. Так що, я думаю, сьогодні грала вся команда. Вітаємо вас з перемогою, бажаємо успіхів. Дякую.